Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Тепер мешканці першого будинку, що на вулиці Льонокомбінатівській, можуть бути спокійними. Після втручання народного контролю тут відрегулювали подачу тепла. До народного контролю звернулися мешканці другого під'їзду, що на вулиці Льонокомбінатівській 1. Пані Надія розповідала, опалювальний сезон розпочався, а в квартирі холодно. Діло в тому, що в нас зовсім холодні батареї, куди ми тільки не зверталися. Боже, ми вже втомилися від цього всього. Але в нас на другому поверсі повністю всіх квартирах холодно. Коли вже починаються морози, то тут неможливо. От пройшло зиму, я зимувала в цій квартирі, то 17 не більше було градусів. Там тепло, а в нас холодно, а ми однаково платимо. І що вони, що ми. Чому мешканці цього будинку мерзнуть, народний контроль поцікавився в керівництва підприємства, яке обслуговує цю багатоповерхівку. Його очільник запевнив журналістів, мерзнути взимку люди в цьому будинку не будуть. Звернулися до нас мешканці вулиці Льонокомбінатівської першого будинку. Ганне, з першого по п'ятий поверх людям не доходить тепло. Треба робити, бо по-іншому не буде, бо це буде постійна проблема. Ні, я думаю, що там, як ми поставимо кваліфіковану людину, то ми оце за сутку півтори зробимо. Та все ж таки тепловики дотримали свого слова. Подачу тепла відрегулювали. Мешканці тепер спокійні за своє здоров'я, розповідає пані Галина. По порівнянню з тим, що було, то, звісно, ми вже почувствували комфорт в квартирі. Дуже тепло. Це благодаря народному контролю. Ми дуже вдячні. Без вашої допомоги, я не знаю, ми ж, знаєте, люди про себе захисні. Ми вам дуже вдячні, є результат. Дуже вдячні вам. Що ви контролюєте, дивитесь, допомагаєте таким простим людям, як ми. Михайло Присяжнюк, Роман Мельничук, Валерій Мартинюк. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Якщо політики, чиновники і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Щобудня о 19:40 на Сфера ТВ та о 20:55 на 5-му каналі.